Выйди! Настукаю, сука. Кто там такий сміливий? Добрий день. Добрий день. Помічник народного депутата. В порядку статті 24 Кримінально-виконавчого кодексу хочемо зайти на територію установи. В супроводі представників засобів масової інформації перевірити умови утримання. Хто тут кричав на мене? Хто кричав? Можна ми перепишемо? Зразу прошу, якщо можна, підготуйте, що у вашій компетенції, або передайте тому вашій компетенції, підготуйте нам список людей, які вивезли зараз. Півгодини назад. Куди поїхали і прізвище? З якої причини? А коли саме увезли? Вчора. Він буде з усіма. Перший буде Петро, Олексій. Давайте в кімнату розвантаження, чи де можна поспілкуватися. Ми цього чутки. От Петро, наприклад, хочу поспілкуватися. Що, то ти в кімнату, де розвантаження? Ну, це теплее. Заодно, я футболка возьму, раскид, я возьму полотенце, то, чего мне сразу не дали, туалетную бумагу. Ну, в общем, весь комплект. Мы а что сразу не дали, так вышло? Вот. Ну, полотенце, мило, носки. Що чоловік босиком ходить? Дітка. Ну, ще не говорять, в принципі, куди. Вот. На п'ятерих, мол, є постанова. Мол, я не помню, на 392, якщо не ошибаюся, не міняли. То есть, що якоби ми паралізували там життя колонії. Вот. Ну, і розсматривають вже дальніше. А возбужденное дело и проводится на невідкладній судді. Это уже Володя сказал сьогодні, зайшов к нам. Объяснить причини никто ничего не объясняет. Вот. Единственное, кто вы приехали к нам, все. Больше никто нам не заходит, ничего не объясняет. Единственное, что Володя зашел и объяснил, что хотя бы у нас возбуждено уголовное дело. Розкажіть, будь ласка, детально з самого початку, чому власне почалася голодовка? Тому що люди вже устали, ніхто не виходить без денег. Абсолютно ніхто. За останнє время взагалі ніхто не виходить без денег. Суми 3 тисячі доларів, 5 тисяч доларів, 4. Тобто це условно досрочно. Я не говорю вже там об 1 третині. Вот. Ну, люди устали від цього, вже абсолютно ну, бредові ухвали йдуть. Це єдина причина, чи ще якісь були? Ну, системні нарушення там по колонії, вони, звісно, є, але це такі робочі моменти. От, но в основному, то, що люди, вони сидять. У них є право закону вийти, але вони сидять. Їм в карантині всім говорять, заїжджайте, будете працювати, слухайте адміністрацію, всі повиходите. Вони працюють, і ніхто не виходить. А хто озвучує, що от, потрібні гроші? Ну, лично, ну, у мене немного не така ситуація, з мене навіть грошей взагалі не візьму. Даже если я буду их умолять. Вот, поэтому, ну, я не могу конкретно сказать, кто там озвучивает. Ну, судя по всему, наверное, старший опер и первый зам, наверное. Я не знаю, но этих вопросов мне не озвучивают. Но смысл в том, что все знают и все понимают, и многим озвучивали, многие выходят, то есть никто это не скрывает. А голодовка досі триває? Да, ну, триває, по крайней мере, ну, у меня, пока я здесь в лагере был, то тривало, и, я думаю, сейчас триває. Ну, люди же возмущены, реально, мы не выходим. Надо заниматься этой проблематикой. Есть ли судья, родной брат наглядового прокурора? Они, ну как они судят? Да на свое усмотрение они судят. Дал денег, пошел, нет, сиди. Ну вот началась голодовка, как поменялась ситуация после этого? Да как она поменялась? Никак она не поменялась. Каждый день ходят, нас запугивают. Как она может поменяться? Пугает, никто ничего не приезжает и не говорит, давайте ну, о чем-то говорить конструктивно. Никто, все только приезжают и пугают. Вот вы не вышли на проверку. Вы не вышли на работу. Ну конечно, так мы же вам написали бумагу.
вручили, то есть все, все описано. Никаких действий, ну, никто с нами не хочет, не хочет никто слушать. А от ви розказували, що били вас усіх, от детальніше можна розказати про це? Через що це і як це сталося? Та ну ми спали обычно, ну обычный день, все, легли спати. В 5 утра приблизительно, насколько я понимаю. Стривається одеяло, все, начинают мене крутити наручники, ну, попутно б'ют, конечно, і ведуть сюди. І так, сколько нас, 5 чоловік, ну 6 получается. Привели сюди, без об'яснення взагалі нічого. Закрили, все.